Бо наукова робота, вона потребує системності, сталості. Яка може бути системність і сталість, якщо ти перші 3 місяці зрозуміла в великому стресі? На жаль, жінки і досвід жінок розглядається як ресурс для доведення злочинів російських військових. Я дуже боюся, що внески дуже багатьох жінок, правозахисниць і так далі, можуть бути забутими після війни. Вітання всім. Передусім дякуємо феміністичній майстерні за те, що вона дозволила нам зібратися і поділитися своїм наболілим. І я для початку пропоную нам коротко представитися для наших слухачів і слухачок. Дозвольте, очевидно, я почну. Мене звати Олена Стрельник. До початку повномасштабної війни я була дослідницею, я соціологиня, і фокус моєї експертизи – це переважно гендерні дослідження. Мене звати Марта Гавришко, я кандидатка історичних наук і займаюся вивченням сексуального і гендерного насильства під час воєн і геноцидів. Пишу книгу про сексуальне насильство під час Голокосту на території України. Також я є членкиною міжнародної дослідницької групи «Сексуальне насильство під час збройних конфліктів». І до війни я працювала, моєю головною афіліацією була афіліація у Академії наук України у Львові, і також з січня я була призначена на іншу посаду, про яку я, власне, поговорю пізніше. Я працюю в Центрі жіночої перспективи, називаюся Марта Чумало. Це громадська організація, яка працює вже 24 роки у Львові. Я надаю психотерапевтичні послуги постраждалим. І займаюся різними інтервенціями в систему, яка має бути, з моєї точки зору, більш чутливою до потреб і прав жінок в Україні і в світі. Що змінилося у вашій діяльності з початком повномасштабної війни? Марто Гавришко, хотіла би почати? Дякую, Олена, залюбки. Отож, напередодні війни я, власне, приїхала із Мюнхена зі свого чергового наукового стажування. І у січні я була призначена директоркою міждисциплінарних досліджень Бабиного Яру, Інституту міждисциплінарних досліджень у меморіальному центрі Голокосту Бабин Яр. Я, власне, готувалася до переїзду у Київ для, власне, початку цієї роботи. Я розробляла різні проекти, консультувала зі своїми закордонними колегами. Це були надзвичайні проекти, які мали розвивати студії Голокосту, які мали розвивати різні едукаційні програми із історії Голокосту в Україні. І це мав бути дуже амбітний і цікавий проект. І також паралельно я планувала робити багато заходів, які пов'язані, власне, з гендерними аспектами досліджень Голокосту та Другої світової війни. І війна, на жаль, дуже кардинально вплинула на ці плани, тому що наш центр був змушений повністю перепрофілювати свою роботу. Ми повністю зосередились на гуманітарній роботі. Тобто це допомога постраждалим, це допомога тим людям, які вразливі під час війни, які потребують медикаменти, потребують продукти. Це допомога людям в евакуації із цих гарячих точок, а також це захист культурних цінностей в Україні. І таким чином, фактично, моя робота також стала пов'язаною із тим, що я намагалась у своїх публічних презентаціях показати, як російська пропаганда, ідеологічна машина війни, як вона інструменталізує історію Голокосту в цій війні для того, аби виправдовувати масові вбивства, які чинять російські військові зараз в Україні. Таким чином, велика частина моєї роботи зараз спрямована, власне, на це, на те, аби говорити, як страждають єврейські пам'ятки в Україні, наскільки вразливим є культурна спадщина в Україні, наскільки вразливою є становище
усіх дослідників і дослідниць, у тому числі зі студії Голокосту в Україні. Перебуваючи у Львові, готуючись, власне, до переїзду в Києві, я зрозуміла, що моїй дитині є небезпечно у Львові. І фактично у перші дні війни ми вирішили евакуюватися із території України, і переїхали ми спочатку у Польщу, пізніше Німеччину, де я отримала Emergency Scholarship, а тепер я працюю як Juris Fellow у Базельському університеті. Ну, власне, контекст, особливо для тих науковців, які займаються соціально-гуманітарними науками, війна – це особливий виклик. Тому що якщо, наприклад, йдеться про технічні науки, то можна передбачити, що проекти могли продовжувати свою реалізацію. Тут контекст змінився, і фізично неможливо було займатися тими темами, якими я займалася раніше. Переважно я займалася темами неоплачуваної репродуктивної праці, становище працівниць вихователів дитячих садочків і тощо. Так? Зараз в будь-якому випадку я мушу переформатувати свої дослідження на тему війни. І один із проєктів, які ми через початок повномасштабного вторгнення припинили, це дуже цікавий проєкт. Я сподіваюся, що ми все ж таки його завершимо в цьому році. Це проєкт, присвячений становищу віруючих феміністок і ЛГБТ-людей в Україні, який реалізувала громадська організація «Майстерня академічного релігієзнавства». Я їх консультувала, але ми з очевидних причин його не змогли так завершити вчасно. І я довго була, звичайно, перед викликом, як можна досліджувати тематику, враховуючи, що війна з точки зору науки, з точки зору якихось зважених висновків, вона триває повномасштабно півроку, і зарано говорити. Тобто є певні спостереження, але для серйозних розвиток ще достатньо мало часу. Я вирішила сконцентруватися саме зараз на тематиці більше медійних репрезентацій жінок в контексті війни, тому що це хоча б якийсь більш-менш солідний емпіричний матеріал, на якому можна зробити якісь висновки. Але, звичайно, що для жінки-науковиці це теж особливий виклик, як теж переміщена науковиця. Я виїхала з України десь приблизно через місяць після початку війни. Я коли отримала запрошення від Мюнхенського технічного університету на стипендію, зараз таких можливостей доволі багато, я 2 доби десь приблизно плакала, бо я насправді ніколи не бачила себе в Західній академії. Словом, я проплакала, я зрозуміла, що мені треба дбати про дітей, і виїхала до Німеччини з 2 доволі дорослими, але все ж таки дітьми. І цей статус біженки, він теж накладає дуже великі, це великий виклик для наукової роботи, бо наукова робота, вона потребує системності, сталості. Яка може бути системність і сталість, якщо ти перші 3 місяці зрозуміла в великому стресі, потім стрес адаптації, стрес цих викликів біженства, оформити документи, знайти дитині хорошу школу, я думаю, ви розумієте, про що йдеться. І тут при цьому є певні виклики і очікування від мене як науковиці, тобто теж багато хто запрошує, не знаю, десь виступити, опублікуватися, але знов-таки немає можливості для когось такого сталої і безперервної наукової роботи. Я зараз сиділа, згадувала, як в кінці лютого ми планували феміністичний марш у Львові. В нас в цей період дуже інтенсивно працювала ініціативна група, яка збиралася в нашому офісі. Ми планували, як буде виглядати цей марш, що буде відбуватися, друкували різні матеріали і так далі. І перед повномасштабним вторгненням наша організація мала вже на той час 1 притулок для постраждалих від домашнього насильства. І ми досить добре працювали в різних напрямках, таких цільових напрямках діяльності нашої організації, і були дуже добре залучені в процес адвокації, ратифікації Стамбульської конвенції. Зараз
Ситуація наступна. Ми залишилися у Львові, мої діти залишилися у Львові, ми не виїжджали зі Львова. Весь час ми перебуваємо тут. Зараз ми маємо вже 7 притулків для жінок, тому що кожного дня ми бачили, Львів перетворювався на величезний такий перевалочний пункт чи таке місце осідання тих жінок з дітьми, які не мали таких привілеїв виїхати за кордон, або зараз вже є більше і більше тих, котрі повертаються, які не знайшли себе за кордоном. І ми побачили, що ті умови, які створювалися для них, були досить жорсткими. Це дуже часто були такі відкриті простори якихось спортивних залів, підвалів, півпідвалів. І там багато людей лежали на цих матрацах, по 20 людей, по більше. І ми почали відкривати один за одним притулки. І ідея полягала в тому, щоб ці притулки мали такі більш гуманні умови, ніж загальні умови, які були у Львові на той час. І ми запрошували до цих притулків особливо вразливих жінок з різними вразливостями. У нас наприклад, у нас є притулок для жінок, які мають більше, ніж 3 дитини, тобто це досить великий притулок на 44 місця. Там в кожній кімнаті є душова, є туалет, тобто загальна кухня. Це такі трошки кращі умови. У нас загальна філософія наших притулків. Ми не годуємо. Ми надаємо, якщо є потреба, базові продукти, але людина сама приймає рішення, що їй готувати, їсти. Якщо є такі випадки, коли, наприклад, у нас є притулок для старших жінок, і якщо вони не мають можливості приготувати самостійно, то тоді ми допомагаємо, але така загальна концепція: ми не годуємо, тому що це забирає владу і контроль людини за своїм життям, над своїм життям. І ми організовуємо все так, щоб людина якомога швидше відновлювала цю владу і контроль. Тобто, щоб вона почала приймати рішення, щоб вона починала якось планувати своє життя. І тому ми не просто даємо можливість, проживання. У нас є досить добре налагоджена система такого супроводу. Тут ми маємо можливість лікарського, якщо потрібно, супроводу. Ми маємо можливість психотерапевтичного юридичного супроводу. В нас є можливість, кар'єрна радниця відвідує час від часу наші притулки. Тобто ми намагаємося, щоб люди відразу починали відновлювати в своєму житті таку спроможність і опиралися на свої внутрішні ресурси, і ставали самі на ноги, і давали раду. І з такої перспективи ми зараз працюємо. Але в цілому як і в якому напрямку ми працювали, ми так і працюємо. Тобто значно більше стало
об'ємів роботи, але ми також залучили людей до роботи. Ми залучили в першу чергу жінок, які є внутрішньо переміщеними особами, і завдяки їм ми працюємо також. Правило, в умовах патріархального світогляду в контексті війни жінки часто сприймаються передусім як постраждалі, як жертви, так, або як тих, яких заведено захищати, і очевидно, що це певний виклик в принципі, для дискурсу гендерної рівності. От як вам здається, це відбувається зараз, і що можливо зробити, щоб змінити цю ситуацію? Дозвольте, я поділюся спочатку своїми міркуваннями, тому що якраз моя стаття, яку я зараз готую на цю тему, вона дотична до тематики саме презентації, в тому числі жіночої агентності. І якщо подивитися на класичні якісь дослідження та світового масштабу, то дійсно можна віднайти таку тенденцію, що в описі чи в презентаціях війни, як правило, жінки зображаються знов-таки як постраждалі. Наприклад, якщо подивитися на зображення жінок-жертви війни, то тут може бути дуже багато різних вимірів, але, наприклад, медіа українські, вони надають перевагу, як правило, темі сексуального насильства, пов'язаного з війною. Звичайно, я бачу, що в нас, наприклад, образи жінок військових теж, звичайно, зараз не бездоганні, вони часто міксуються з доволі традиційними, конвенційними уявленнями про жіночність, там, образах берегині, або сексуалізованих таких образів, гламуризованих образів жінок у війську. Поряд з цим я і бачу, що все ж таки картина ця більш є складною в Україні. Тобто я бачу і доволі багато дуже гідних прикладів, наприклад, так званого повсякденного героїзму жінок, які виконують свою роботу, наприклад, жінок-продавчинь, які працювали в Ірпені під обстрілами, або жінок, які працювали чи працюють в евакуаційних поїздах, жінок-волонтерок, про різноманітні копінг-стратегії. Наприклад, бачила статтю, наприклад, що жінка з початку війни перепрофілювалася на зварницю, щоб мати могу там заробити якісь гроші. Єдине, для мене особисто все ж таки відкрите питання, чи достатньо буде цих історій для такого серйозного впливу на гендерний порядок. Такі мої доволі стримані тут прогнози. Загалом я бачу великий контраст між репрезентацією жінок в Україні, в українських ЗМІ, репрезентацією в західних ЗМІ. Якщо в Україні ми бачимо більш такі різноманітні образи, нехай вони, як ти кажеш, не бездоганні, я погоджуюсь з тобою, інколи вони надто сексуалізовані, інколи надто підкреслюється жертовність, інколи надто підкреслюється віктимізація тих жінок, замість того, щоб підкреслювати агентність. І почасти це зроблено для того, мені видається, аби викликати співчуття до України через те, що переживають вразливі групи, до яких належать жінки, діти, люди похилого віку, жінки сільські, жінки з інвалідністю і так далі, і так далі. Але у західних ЗМІ, наскільки я бачу, ці образи більш гомогенні, і вони справді зосереджені більше на віктивності. І якщо на початку війни ці образи крутилися навколо, було дуже багато сюжетів про біженок українських. Дуже багато. Тому що західні ЗМІ, західні журналісти і журналістки просто чатували на різних пунктах пропуску, наприклад, на польському кордоні, на угорському кордоні. Вони брали інтерв'ю в цих дуже часто шокованих жінок, які полишили абсолютно все, які були з маленькими дітьми на руках. І для мене це завжди викликало запитання етичності. Тобто людина в стресі, вони могли підійти до їхніх дітей, брати ці інтерв'ю, розпитувати про їхній досвід і так далі. І мені видається, не всі охочі, власне, були про це говорити. Але справді західні ЗМІ, за моїми спостереженнями, більше акцентували, власне, на цій віктивності жінок. Тобто це жінки-біженки, і це, звичайно, постраждалі це ті жінки, які втратили рідних, втратили майно, змушені були тікати, чи в Західну Україну, чи в інші більш безпечні території, чи за кордон, а друге – це жертви, звичайно, сексуального насильства. І це великою мірою, мені видається, пов'язано з тим, як на цьому акцентували інші офіційні особи в Україні, зокрема екс-омбудсвумен Денісова, яка наробила, в принципі, багато шуму навколо цієї теми і багато дискусій породила її поведінка, власне, і поставила під питання
того, а чи були ці жертви, скільки їх було. І навіть я відчула це на собі, коли ті західні журналістки і журналісти, з якими ми говорили про цю проблему в Україні пізніше, після того, як омбудсвумен звільнили, вони запитували мене, то чи все це фейк? То скільки було тих жінок, то це була брехня чи не брехня і так далі. Але також я вважаю, що дуже варто підкреслювати агентність і тих жінок, наприклад, які ведуть правозахисну діяльність сьогодні. Такі, як Марта Чумало та її колежанки. Це просто титанічна праця, яка пов'язана з правозахистом, з наданням не лише цієї допомоги правозахисної, так, правової допомоги. Це допомога медична, це допомога психологічна, якої так потребують ці жінки. Також нам варто говорити про тих жінок, про тих вчительок сільських шкіл, які плетуть маскувальні сітки, які варять обіди, випікають булочки для наших захисниць і захисників. Нам варто говорити про тих жінок, які, маючи можливість частіше їздити за кордон, аніж чоловіки в силу правового режиму воєнного стану, частіше почали їздити і, наприклад, переганяти машини для військових, для потреб армії, які привозять медичні товари з-за кордону, які привозять потрібні речі. Біженки тут, у Швейцарії, вони мають цілий нетворк, який пов'язаний із допомогою українцям там в Україні. Тобто вони збирають кошти, вони пересилають білизну, вони купляють все, що можуть, аби допомогти, аби зміцнити цю обороноздатність і допомогти своїм друзям, родичам і так далі. Тобто я вважаю, що ці жінки потребують більшої видимості. Я дуже боюся, що внески дуже багатьох жінок, правозахисниць і так далі, можуть бути забутими після війни. І ці жінки залишаться невизнаними героїнями цієї війни. Українські ЗМІ дуже багато уваги надають сексуальному насильству. Так, це гаряча тема. Журналісти шукають такі подробиці, так, для того, щоб шокувати публіку, свою аудиторію. Але мені видається, що ми мало говоримо про допомогу цим жертвам. Адже в Україні немає системної інституціоналізованої допомоги цим жінкам. І цим жінкам ніхто не повісить медаль після війни. І вони не будуть розглядатися як ті, страждання яких мають бути визнані. І мені видається, що нам пора говорити про те, аби після війни в Україні з'явився пам'ятник жінці, яка була зґвалтована. І цей пам'ятник уособлюватиме всіх жертв сексуального насильства на території України під час усіх геноцидів і воєн. Адже ми знаємо, що і радянська армія, і інші армії на території України чинили сексуальне насильство і часто використовували його як зброю війни. Я хочу сказати, що я не використовую слово «жертва» до живих жінок, тому що це також забирає агентність. Постраждала. Так, постраждала. Ми бачимо, як в нас, на жаль, жінки і досвід жінок розглядається як ресурс для доведення злочинів російських військових. І дуже рідко я можу спостерігати коректне ставлення до досвіду жінок зі сторони держави в першу чергу. Ми маємо таке полювання, сафарі за живими постраждалими, за тими, хто з ними працює, примушування до свідчень. Ми маємо апеляцію до медиків, які мають свідчити про те, що до них звернулася жінка за допомогою. І це, з моєї точки зору, жахлива ситуація, яка взагалі дуже ретравматизує жінку і
вся ця система робить все, щоб така жінка з таким досвідом пішла в тінь, не зверталася за допомогою. Зараз почали створюватися заклади, які покликані в тому числі надавати послуги постраждалим від сексуальних злочинів під час пов'язані з конфліктом. Але ці заклади в першу чергу мають на меті, з того, що як я розумію, ці заклади зареєструвати, задокументувати свідчення, ідентифікувати побільше постраждалих, і це в корені, з моєї точки зору, неправильний підхід. І це, власне, забирання агентності. Жінки просто залишаються в ізоляції, залишаються в повній мовчанці і не звертаються за допомогою, за дуже потрібною допомогою. А якщо звертаються, то дуже там анонімно шукають якісь послуги там, чи по абортах, чи по інших медичних послугах. Держава має змінити ракурс. Це перше, про що я би хотіла сказати. В цілому ми маємо значне погіршення ситуації з доступом до захисту прав жінок, які постраждали від насильства, в тому числі від домашнього насильства, від гендерно зумовленого насильства. Так, наприклад, в закладах, які є у Львівській області, і виявляється, що з Нового року в цих закладах, наприклад, там в кризових кімнатах, в притулках, в обласному притулку, в притулках, які фінансуються з бюджетів муніципальних чи там обласного, ми маємо лише по кілька жінок, які з початку року були поміщені в ці притулки. Тобто це 3 жінок за 6 чи 7 місяців, чи 2 жінок. Всі місця зайняті постраждали внутрішньо переміщеними особами, тому що це зараз дуже велика потреба. Але коли ми маємо постраждалу від домашнього насильства, вона залишається без захисту, без послуг. І це велика проблема, про яку, на жаль, ми не чуємо, щоб говорилося. І ми зараз спостерігаємо вже кілька місяців збільшення звернень про домашнє насильство зі сторони внутрішньо переміщених осіб. Люди живуть в стресових умовах, в цих відкритих приміщеннях по великій кількості людей. І, звичайно, що насильство відбувається. Дуже часто жінка соромиться звертатися, тому що поліція має опитати свідків, які перебувають поряд, і вони всі знайомі між собою. Якщо 20 людей поліція зараз має опитати, звичайно, вона не хоче звертатися по допомогу. Вже почали повертатися чоловіки, котрі були пораненими чи контуженими, і ми вже маємо зростання скарг про домашнє насильство зі сторони цих людей. Тобто ми будемо мати зараз, найближчих півроку, значний зріст скарг про насильство щодо жінок. І я думаю, що вже зараз ми маємо думати про те, в який спосіб ця система має бути чутливішою. Які ваші особисті прогнози, очікування чи перестороги, як війна вплине на здобутки українського феміністичного руху в Україні? Мені видається, що через глорифікацію армії сьогодні, на яку покладаємо ми усі великі надії, це питання може, я дуже сподіваюся, що не буде затінене, але воно потенційно
може бути, так би мовити, може зійти на другий план. Тому що ми бачимо, що з часу війни, після дослідження «Невидимий батальйон», так, «Невидимий батальйон» говорив багато про дискримінацію в армії, про сексизм, про недопуск до бойових посад. І в результаті цього ми маємо багато змін, які відбулися протягом цих 8 років війни. Ми маємо відкриті бойові посади, багато з них ми маємо, але станом на сьогодні держава навіть не забезпечує українських жінок військових формою, не забезпечує бронежилетами відповідної форми, в яких жінкам було би зручно виконувати свій обов'язок по захисту батьківщини. Як показують дослідження інших армій світу, і Ізраїлю, і Канади, і Нової Зеландії, і Сполучених Штатів Америки, в армії проблема сексуальної дискримінації через патріархатну сутність мілітарних структур, через специфічну мілітарну культуру, через плекання гегемонної маскулінності. Ця проблема є дуже серйозним викликом для багатьох армій. І тому мені видається, що війна може вплинути, власне, на цей дискурс. Ті, хто критикуватиме або надаватиме голос постраждалим від сексуального насильства, можуть бути піддані критиці, остракізму з боку суспільства, які відмовлятимуться вірити у те, що ці герої, які вчорашні герої чи нинішні герої, могли вчинити подібне. Вони просто, ці жінки боятимуться говорити про це, правозахисниці боятимуться вести ці справи, юристки, адвокатки і так далі, науковиці будуть боятися про це говорити вголос. І я дуже боюся, що ми можемо втратити цей шанс для того, аби наприклад, робити промоцію повного, так би мовити, full citizenship, насправді, для ЛГБТ, для лесбійок, так, для ЛГБТ-персон, для тих жінок, наприклад, які сьогодні також виборюють незалежність, і вони мають право на те, аби мати повний доступ до всіх прав і послуг, якими користуються чоловіки і жінки, які перебувають в шлюбних відносинах. І мені видається, що загалом всі гендерні питання сьогодні, вони вже є дражливими. Коли ми читаємо дискусії під різними постами, ми бачимо ці відгуки: це не на часі, тут люди вмирають, втрачають, тут діти вмирають, люди втрачають кінцівки і так далі, а ви тут зі своєю ефемерною гендерною рівністю. І мені видається, що нам потрібно говорити про те, що шлях України, якщо ми рухаємося від Росії, якщо ми рухаємось до демократичного суспільства, до інклюзивного суспільства, то гендерні питання якраз на часі. Я думаю, що ці виклики будуть все більше і більше звучати. І ми бачимо це, як Марта каже, в історичному контексті. Ми бачили на прикладі багатьох воєн, коли під час війни жінки брали на себе багато різних відповідальностей і функцій, але після того, як війна закінчувалася, ми знову заганялися в репродуктивні такі, я не знаю, клітки для того, щоб поступитися тими місцями, які були зайняті. 1 листопада вступає в дію Стамбульська конвенція в Україні, і я сподіваюся, ми будемо бачити якісніші зміни практик і якісний стрибок в доступі жінкам до захисту їх прав і до послуг, які Стамбульська конвенція гарантує. Ми вже зараз думаємо про те, що ми можемо робити. Наприклад, зараз я знаходжуся на нашому щорічному феменкемпі. Ми вже в 6-те проводимо такі заходи для молодих феміністок, дівчат до 23 років. І ми обговорюємо різні виклики, різні стратегії. Ми зміцнюємо їх для того, щоб вони також могли бути поряд з нами і брати на себе
значну частину опору тим викликам, про які ми зараз можемо рефлексувати. І я сподіваюся, що те, що відбувається, все ж таки отримає якусь адекватну відповідь, і ми будемо мати спроможність опиратися і виходити на марші, виходити на, я не знаю, наступні заходи солідарності, міжнародної солідарності. Ми зараз маємо таку гарну репрезентацію за кордоном. Наші сестри, подруги, колеги дійсно реально допомагають. Я дуже часто отримую не тільки там листи чи якісь слова підтримки, але це суттєва допомога, яку допомагають залучати наші українські колеги, феміністки за кордоном, для того, щоб тут жінки, які у більш вразливому стані, мали трошки легшу ситуацію, для того, щоб тут наші колеги, які залишилися, мали більше можливості, я не знаю, відкрити більше місць в притулках чи подумати про те, що зробити для того, щоб жінкам в Україні було трошки легше в сьогоднішніх обставинах, жінкам і дівчаткам. Тому я думаю, що ми ще поборемося трошки. Те, що Україна отримала статус кандидата на вступ в ЄС, це той запобіжник, який, я переконана, не дозволить нам допустити у такого беклешу чи відкату в темі прав людини і гендерної рівності. Тому, наприклад, я переконана, що петиції про заборону абортів, звичайно, вони можуть бути підписані, але вони ніколи не стануть основою для політичних рішень в Україні. І ситуація з раптовою ратифікацією Стамбульської конвенції, на яку ми чекали з 2011 року, говорить про те, що все ж таки політичний вплив у цих антигендерних рухів теж буде знижуватися. І політична воля зараз буде сформована передусім саме, повторюся, отриманням статусу кандидата на вступ в ЄС. У нас і так, і раніше було дуже потужне законодавства в напрямку гендерної рівності, а зараз буде ще, так би мовити, та зелена вулиця. Попри це, будемо відверті, будь-які кризи, будь-які війни завжди майже приводять до погіршення становища жінок, особливо з числа вразливих груп, на структурному рівні. Ми сьогодні дуже багато говорили про тему домашнього насильства, але загалом геп, розрив між гендерною рівністю де юре і де факто буде однозначно поглиблюватися. Рівень економічної активності жінок буде падати, передусім через брак дитячих садочків. Не всі з них відповідають нормам безпеки, в багатьох школах і дитсадках досі проживають внутрішньо переміщені особи, ця проблема не вирішена. І в довготривалій перспективі це буде призводити до погіршення, поглиблення гендерного розриву в оплаті праці, однозначно до поглиблення гендерного розриву в розмірі пенсії, який зараз до війни був 32%, він буде точно більше, і до підвищення вразливості жінок до домашнього насильства, тому що ми добре знаємо, що економічна залежність жінки від чоловіка – це потужний чинник домашнього насильства. І ще один ризик для фемінізму. Ми досягли багато чого, але зараз ми опинилися перед простим фактом. Мобілізація і військова служба – це його обов'язок, чоловіка обов'язок, але її право. І це той факт, нас і раніше феміністи критикували за те, що, мовляв, якщо ви за гендерну рівність, чому ви, наприклад, не йдете служити в армію, так? Тобто це, звичайно, тривіальні інтерпретації гендерної рівності, але ми маємо цей виклик, як тепер, з огляду на цей факт, комунікувати тему гендерної рівності, фемінізму в суспільстві, де чоловікам, щонайменше переважній більшості, так заборонено залишати країну.
І я відразу розумію, що тема мобілізації, тема перебудови, можливо, системи безпеки, на кшталт, не знаю, можливо, це буде ізраїльська система безпеки, вимагає надзвичайно зважених підходів, да? Тому що ми не можемо просто поміняти систему безпеки, да, без зарахування, наприклад, інших складників гендерного порядку. Ну, іншими словами, да, якщо обидва з батьків будуть мобілізовані, то хто буде дбати про їхніх дітей? Так? Зараз у українського фемінізму, особливо тих жінок-науковиць, які виїхали за кордон, в них надзвичайно важлива місія посилення позицій українського фемінізму в дискусії з західним фемінізмом. Ми зараз вже бачимо величезну прірву тих концепцій, відірваних від ситуації в Україні, тих концепцій, які претендують на монополію цього дискурсу. Да? І зараз підважені дуже велика кількість феміністичних принципів під питанням і емпатія, і чутливість до контексту, і чутливість до привілейованості певних голосів, чому певні голоси більш озвучені, більш видимі, так, порівняно, наприклад, з голосами українських феміністок. І тут, я думаю, в нас ще така велика місія, велике завдання ще сформувати таку дуже потужну альтернативу на міжнародному рівні на основі принципів феміністичних солідарностей. Загалом з українським голосом почали більше рахуватися. І спілкуючись із своїми колегами-феміністками, я зрозуміла, що у нас справді є певна різниця у підходів. І я мушу у розмовах з ними пояснювати, що потреби українських жінок сьогодні насправді дуже відрізняються від потреб лівих феміністок, особливо інтелектуалок. Що потреби українських жінок, це перш за все, звичайно, потреба в безпеці, але це також потреба у тому, аби не інструменталізували західні ЗМІ їхні історії страждання. Дорогі Марта і Марто, мені було дуже приємно з вами побачитися, обговорити всі ці виклики. Дякую вам дуже і дякую ще раз Нагідно феміністичній майстерні за організацію цієї дискусії. Низький уклін всім нашим правозахисницям, всім нашим активісткам, які залишились на території України, не скористалися цією можливістю виїхати на стажування, на навчання і так далі, і тут на місці працюють. Марто, я тобі дуже дякую. Дякую, Марта, рада була зустрітися. Дякую, Олена.